Готуючись до святвечора та Різдва, дітлахи вирішили прикрасити свої домівки традиційними різдвяними оберегами – павуками. Зазвичай ці декоративні конструкції виготовляють із житньої соломи, нанизуючи її на кінський волос. Проте на цьому майстер-класі матеріалом для створення павучка стали коктейльні соломинки різного розміру. Павуки здавна прикрашали оселі наших предків, а з приходом християнства прикраса зайняла гідне місце в різдвяній світлиці. Це був такий особливий святковий сакральний колір золотий, і павук був золотий, і це було дуже гарно, бо все це оберталося, ті підвісні прикраси, павук, їжак, і це все було таке, це кінетичне було. Для наших предків це було щось дуже незвичайне, особливе, і творився такий особливий простір. У такий спосіб організатори заохочують дітей відроджувати народні мистецькі традиції. Я сьогодні роблю павука святкового на ялинку. Я вже двох своїх здав на показ. Зараз роблю ще собі третю. Він яскравий, і я такого ніколи не бачила ще. Він буде висіти на кухні. Діти спільно створили великого яскравого павука, який прикрашатиме один із залів обласної бібліотеки. А також кожен із учасників зробить павучка для власної домівки.